Залишки депутатів регіоналів у Дніпропетровську намагаються захопити всі бігборди. Бігборди потрібні для того, щоб завішати їх бігмордами та повернутися у владу. Але платити за свою рекламу регіонали за старою звичкою не бажають. Далі говоримо про передвиборчу корупцію. Коли терористи кидають на мешканців Сходу міни і ракети, у мирних містах людям загрожує інша небезпека. Вони падають на голови, валяться на тротуари і будинки, чавлять автомобілі. Небезпечні бігборди, встановлені незаконно і з порушенням елементарних правил – ось яскравий приклад. Мешканці багатоповерхівки у місті Дніпропетровськ влаштували зібрання. Вони не раді велетенському сусіду. Такий об'єкт не можна так близько встановлювати біля житлового будинку. По-перше, парусність велика і, дійсно, якщо буде сильний вітер, він може обрушитися на дім. Із небезпечним бігбордом та його власниками вони марно воюють вже більше року. Із першого дня, точніше, ночі його встановлення. Приїхали, ночі встановили і утром ми це все побачили. А потім вже писали прокуратуру, визивали міліцію. Наводити порядок в країні, я вважаю, треба. Ну і починати, мабуть, треба з себе і от з таких от речей. Порядок в рекламній сфері Дніпропетровська наводить ось ця структура. Комунальне підприємство «Адміністративно-технічне управління», скорочено КП АТУ. Таких об'єктів дуже багато. Керівник КП, на диво, від проблем не відхрещується. Зізнається, ця рекламна конструкція справді незаконна. В ближайше час ці рекламні конструкції будуть з цього місця убрані. Виявляється, він зовсім недавно на цій посаді і в першу чергу розгрібає проблеми, які залишили місто попередні керівники рекламної галузі. Ми обнаружили 1200 рекламних конструкцій незаконних, які ми пропонували зареєструвати. Більше тисячі незаконних вивісок. Вони роками збагачували пронирливих підприємців та їх заступників у владі міста. Наприклад, цей бігборд перекриває вікна. А цей біля будинку вчителя взагалі перекриває тротуар. Це компанія «Дніпровський формат». Це ось цей блок, який мішає ходити жителям міста по тротуару. Він закриває знак. Новий керівник ігнорувати очевидні порушення не збирається. Обіцяє, всі незаконні конструкції будуть прибрані з Дніпропетровська. Як тільки виконком прийме рішення, відповідні документи на це він вже надіслав. Да, це незаконна конструкція, які їх власникам дають заробляти гроші, але при цьому міст не отримує нічого. Планам навести лад у місті активно заважають власники незаконних та небезпечних бігбордів та їх покровителі – колишні керівники рекламної галузі. Бізнес цей принадлежить буквально двом людям – Кучерук і Зайченко, бувші вчителі, які були тут, вони зв'язані з бувшою властю. Во главі городських органів, які займаються проблемами реклами, були поставлені свої люди. Люди, які совместно з заместителем губернатора Дніпропетровської області того времени, господином Ступаком, народним депутатом, работали под егидой одной компании, компании «Подія». Сотрудник этой компании, господин Лещенко, который сегодня является главой Красногвардейского районного совета города Днепропетровска, его подчиненные Кучерук и Зайченко были поставлены во главе отдела рекламы и административно-технического управления города Днепропетровска. Директор загальнонаціональної рекламної агенції пригадує, як 3 роки тому його та інші фірми було нахабно прибрано із Дніпропетровську. Убирались одні конструкції, ставились інші. Просто перекрасили всі в нормальний сірий цвіт, але на кращих містах. Пан Ступак. Його вважають хазяїном міста. І його неформальний підлеглий – голова Красногвардійської адміністрації Лещенко. Саме вони, підозрює експерт, стараються, аби незаконні конструкції далі стояли і приносили гроші не в бюджет міста, а в їх кишені. Дніпровіжен і проспект, о яких я говорив. Ці компанії фактично принадлежать руководителям міської організації регіоналу, господину Ступаку і тим лицям, які я називав. Це Лещенко, це Кучерук, це Зайченко. Сам чиновник Лещенко виправдовується, мовляв, взагалі не знає, про що йде мова. Ви, мабуть, ошиблися. Лещенко Олексій Васильович, глава Красногвардійського районного совету. Да.
Я не ошибся, я дзвоню вам. Щоб вони не казали, але саме зараз ділки намагаються банально паралізувати роботу комунального підприємства. Місцевий депутат Сергій Жуков, якого пов'язують із Левченкою компанією, ініціює прийняття рішення про позбавлення КПАТУ фінансування. Убрать контроль. Так это вносит хаос и, наоборот, ухудшение рынка рекламы. Заступник мера Дніпропетровська точно знає, навіщо це робиться. Це вигідно тим, у кого проблеми з документами. Рекламні слуги з тупака не тільки намагаються позбутися контролю, але й просять у влади міста суттєво знизити оплату за оренду землі під бігборди. Це особливо цинічно звучить саме зараз, коли країні на відбиття агресії потрібна кожна копійка. Всі дії зараз на війну і кожна копійка на щиту. Тому плюс 100 тисяч – це не маленькі гроші. 100 тисяч гривень – саме стільки лише за перший місяць роботи нового керівництва додатково отримав бюджет міста від реклами. Якщо прибрати незаконні бігборди і змусити власників інших працювати по-чесному, місто буде отримувати щорічно додатково близько 12 мільйонів, підрахували у мерії.